Людмила Щетініна, псевдонім Альона Руская. Поетеса, літературознавиця, педагог, членкиня Національної спілки письменників України, кандидат філологічних наук. Авторка більше 140 статей на тему літератури та мистецтва, а також декількох поетичних збірок. На вірші Людмили написані пісні та романси. Владислав Коршунов – композитор, педагог, член Національної спілки композиторів України, засновник клубу композиторів «Ad Libitum». Пише симфонічну, камерну, інструментальну музику, романси, обробки українських народних пісень. Доброго вам ранку! Доброго. Як творчі люди, чи полюбляєте ви зранку прокидатися? От, будь ласка, от ще, як ще до вас? Ну, пожалуй, не слишком, не со слишком большим удовольствием, ну, если это необходимо, конечно. А у вас як відбувається? Нет. В будь-якому разі ні. Коротко і зрозуміло. Так, сьогодні ми будемо говорити про захід, який відбудеться, коли і де, власне, котрій годині, куди потрібно завітати для того, щоб насолодитися і весною, поезією, музикою, взагалі сама природа шепче, що потрібно відвідати такий захід. Завтра в 15:00 дворець торжеств, ну, виходить, зараз він палац культури та урочистих подій, который на Шевченка, возле детского мира. Вот там будет музыкально-поэтический вечер. Буде такий, можна буде насолодитися і поезією, наскільки я розумію, так, і музикою. Взагалі, наскільки я знаю, пані Людмила, на ваші твори пишуть і романси. От на цьому заході будуть романси чи не будуть? Ну, якщо Владислав Николаевич пригласить виконавців, то будуть. Ага, тобто ще все може помінятися, так, може ще все бути. А взагалі, що заплановано? Ну, наше... От Людмила Николаевна почитает стихи, наши композиторы и исполнители поиграют. То есть, ну, как бы поэзия, музыка, все оно друг друга оттеняет, что-то подчеркивает. Что-то. То есть, я думаю, будет интересно. Як народжується поезія? Тому що я так розумію, що для того, щоб написати якийсь твір музичний під, то спочатку все ж таки, що народжується, музика чи поезія? Тому що можна почитати твір, так, настільки захопитися, і одразу в голові з'являються якісь думки, так, якісь мелодії. Або ж навпаки, послухати музику, і з'являються одразу рядочки. Ну, музыка безусловно вдохновляет, а как рождается, мне очень нравятся люди, которые поднимают глаза к небу и говорят, что там им кто-то диктует, ну, наверное... У вас як це? Я не знаю, как у меня. Сначала рождается там какое-то беспокойство, потом появляется ритм, потом появляются слова и есть потребность высказаться. Я занималась психологией творчества, в частности, читала труды Фрейда, Юнга. Они говорят, что какой-то пластический образ возникает в подсознании, а затем он живет от своей отдельной жизни, а потом требует выхода. А как это произойдет? В общем-то, ну, как пишется, оно и сознательно, говорят, и бессознательно одновременно. Я думаю, что музыка точно так же, что есть какая-то потребность высказаться. Просто музыка – это другой язык, другая речь. А стихи, ну, ніхто ж не знає, що таке поезія. Чи буває так, що от з'явилася думка написати той чи інший вірш, декілька рядочків, і потрібно зафіксувати, а часу немає або немає можливості? Те ж саме, мабуть, стосується музики, це, мабуть, найчастіше, що трапляється, так? Ну, буває так, якщо момент упущен, потім трудно вернутися к тому ж самому настроєнню. Нужно написати. Ну, іноді, якщо починаєш писати, чувствуєш, що ти к этому ще вернешся і допишеш. А іноді чувствуєш, що, може бути, і не допишеш. Ну, по-разному виходить. А як у вас? Записуєте на диктофон там деякі мелодії? Ну, завжди є якийсь стержень, то есть, ну, основний момент, від якого можна відтолкнутися, і від якого основна ідея, буває мелодія, буває ритм специфічний, буває, ну, в різних випадках, по-разному. Іноді навіть бували випадки, що от, особливо зараз, коли на комп'ютері щось робив, воно раз где-то не сохранилось. Ну, якщо основа є, то можна примерно, як би, вже, іноді навіть краще виходить, якщо...
Як в кістях зробили, так потім наступного разу послухали, зовсім інші думки, да, по-іншому вже. Много такого, що другий раз послухали, більше нікому краще не показувати. Або ж навпаки. Да. Думки ж то змінюються. Як народилася ідея от створити такий музично-поетичний вечір? Ну, Людмила Николаевна как-то приходила к нам на концерт, а потом ее пригласили, мы каждый вторник собираемся композиторскими кругами, ну вот и решили провести. Для того, чтобы надыхало композиторов. Александр Николаевич очень скромный, он руководит клубом композиторов, они собираются вот в этом здании, где будет проходить поэтический вечер, или там, где происходит бракосочетание на Лягино. Ну, прекрасная атмосфера вечером, в каждую комнату заходишь, сидят молодые люди, репетируют, талантливо, очень свежо. Очень интересно, прекрасная атмосфера. Вот, очень интересно с ними сотрудничать. Мы с Владиславом Николаевичем познакомились в русском театре. Он работал тогда над музыкой. Это уже давно спектакль. Давно. Лесная песня. Мне очень понравилась его музыка. Но это не первый уже наш проект. Русский театр поставил спектакль. Я написала пьесу, композицию «Скорбя и ликуя». Премьера уже состоялась. Ну вот, это следующее представление. А это уже второй проект, ну, этот немножко более скромный, там актеры читали. Розумію, буде долучено багато композиторів, так? Да. І вся музика буде авторська, чи ні? Да, конечно. Ну, у нас завжди вся музика авторська. Якщо привідкрити занавіс, що це будуть, які будуть твори звучати? Ну, можливо, не по назвам, а хоча б по стилю? Мініатюри в основному, ну, академічного направлення, в принципі, різні. У нас всі как бы, композитори, вони друг от друга отличаються, в этом і... Інтерес, то есть. Хочеться ж дізнатися, що надихає композиторів. Може, зачитаєте нам якісь фрагменти вірша для того, я щоб... не знаю, наскільки Владислав дізнає мої стихи, але написав кілька романсів. Ну, от таке із медитативної лірики. Еще один день, и пылающий шар скользит неуклонно в холодную лету. Пылает последний осенний пожар, и листья горят в ярких проблесках света. Есть в мире блаженство, отдаться покою, забыть обо всем и смотреть на закат. Но что бы ни случилось, я мир этот строю. Постройтесь пред будущим, слышен набат. Сияет, как зеркало, круглое донце, и грезится ночь в нежных сладостных снах. Печали сжигает последнее солнце, забыла. Своїх. А воно так найчастіше буває, коли сам напишеш, тому я її запитала, бо, да, тому що часто буває, що стихи, хочеш написати, а потім починаєш... Лучше пам'ятаю, да. Печаль зжигає, останнє сонце сверкнув напоследок в останніх лучах. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Нагадаю, що в наших, сьогодні в нашій студії була Людмила Щетініна, вона же Альона Руская, і Владислав Коршунов, композитор. Запрошуємо вас на музично-поетичний вечір, музично-поетичну подію, так весна, поезія і музика, яка відбудеться вже завтра о 15-й годині в Палаці культури та урочистих подій. На Шевченка.